для мене, як для християнки, це одне з самих великих свят, таке як Пасха і Різдво. Він народився тоді, коли я прийшла до нього і просила щось. І він зо мною. І він мені, якщо б важкі такі хвилини, якби не було його в моєму серці, то я б не знаю, як я жила в нашому світі. Іде тепло, відкривається душа, і хочеться співати. Хочеться обійняти всіх людей і побажати всім добра і щастя. Збирається сім'я за столом, готується куття, бажається все саме найкраще всім сімейством. Посміхаємося, співаємо пісні, колядки пізніше. От. Світлий праздник, народження, народження всього доброго, всього світлого і в світі, і на душі. Різдво Христове для мене – це великий і дуже великий праздник. А зараз цей праздник вернувся нам як належить, як святкували мої батьки, мої діди, прадіди і так далі.